Княгиня Ольга. Офіційно християнство впровадилось на території Русі з початком правління роду Рюриковичів, скандинавських варягів. Тобто вважається, Ольга, жінка Ігоря Рюриковича, за мотивами життя якого було написано слово о полку Ігоревім, пам'ятаєте? І досі невідомо, чи не прикрашені вигадки все це. Їх одружив напівлегендарний віщий Олег. За повістю временних літ Нестора Літописця, Ольга – перша християнка на великокняжому престолі Києва. Чому так відбулося і за яких обставин? О, це цікаво. Однак спочатку оріджин становлення. Відбулася історія про жадібність зі стягненням данини з древлян більше, ніж домовлялися. Далі вбивство князя Ігоря через це, шляхом четвертування верхівками дерев, чи розривання навпіл, тут уже кому як. Не надто оригінальний підхід у досередньовічних стратах. І Ольга епічно мститься древлянам, які після скоєного нахабно пропонують її чоловіки мала, князя союзу древлянських племен. Перших посланців з цією вісточкою прямо у човні, як були, княгиня наказує перемістити у яму біля палацу і закидати землею живцем. Других послів вона прийняла, оскільки запросила їх сама свататися, та спалила в лазні. Третя помста була така. Вже зібравши військо для походу на древлян, Ольга враз дала знати племенам, щоб були готові справляти тризну біля кургану чоловіка. А минулі посланці, типу, скоро підійдуть. Фестиваль все ж таки. Мається на увазі, у дохристиянські часи тризна не дорівнювала поховальним поминкам, бо справді це було свято на честь померлого. Складалося воно, як неважко здогадатися, з трьох частин. Військових ігор з кінними змаганнями, жертвоприношенням зерна тварин та птахів і бенкет у славу похованого. Так ось, коли поважні гості напились і позасинали, Ольга наказує зарізати всіх, бо у слов'ян існувало повір'я, якщо сам не помстишся, ніхто за тебе це не зробить. Тут вже думайте самі, де межі присказок, а де бажання влади, щоб досягти яку потрібно бути безжальним. Однак, після всього цього княгиня взяла у коло столицю древлян, місто Ікоростень, біля якого відбувалися події, та тримала в облозі рік. Далі вдова запросила по трьом голубам та горобцям з кожного двору, ніби у знак миру, а вночі наказала прив'язати до лапок тліючий трут і відпустити пташок, щоб ті полетіли додому і спалили місто до попелу. Фемінізм тоді ще не винайшли, але жінка з таким характером і завзяттям не змогла не отримати підтримки власного війська і дружини, після чого, власне, Ольга повноправно стає правителькою Русі за регенством.